майстром, механіком інженером. Ну тільки, правда, не у цьому власнику. Тоді, як автобус не вийшов якийсь на лінію один, тут є шофера, які зі мною працювали в залі, то такий скандал був, що резервні, які шукали що-небудь, щоб дати автобус. Я був минулого року в тій комісії по підняттю цін, що з 3 гривень піднімали на 4. Пані Олена каже, комісію створити. Ніякої комісії не створювати. Нащо вона потрібна? Та комісія проголосувала, щоб підняти з 3 гривень до 4 гривень. Тільки я один голосував проти. Я порахував не то, що має бути, так як Зінник говорить, а я рахував те, що у нас є. І я порахував, що на минулого року, на початок року, білет має витрати АТП були, і що білет має коштувати 2 гривні 96 чи 98 копійок. 3 гривні. Ну, так як було 3 гривні. Тому я голосував проти. Я доказував це на папері з цифрами. Тепер пройшов рік, чуть піднялися ціни, він вже хоче знову підняти на гривню. І знову комісії, стрісії, ніяких комісій. Ми проголосуємо, чи піднімати, чи не піднімати. Проголосуємо не піднімати. Значить, ніхто не має права підняти. Міська влада нехай працює над цим. У Тернополі перевізники були забастували, щось 3 дні не виїжджали на лінію. Міський голова взяв з ними розірвався всі недовго. Оголосив конкурс, без всяких наглядачів, що тендери проводять. Ніхто тепер тендер не проводить. Місто Львів тендер не проводить. Воно нагнало того, що тендер проводить. Він гроші бере і тендер виграють тільки, хто більше дав. Правильно, так. Прийшли, і він дав умову. Перевезення має коштувати 4 гривні. Прийшли нові перевізники, і старі прийшли. І вже згідні на 4 гривні. Але міський голова мудрий. Він ліпші маршрути повідавав новим перевізникам, а їм лише гірші маршрути. Так само нам стрію треба зробити. Якби в нас був голова, у нас нема голови. І якщо водій виганяє пенсіонера, чи пільговика, чи що-небудь, автобуси є інші люди. Ви повинні захищати один одного, а не сидіти дивитися. Поліцію жінки, ви йому пазури в очі запхайте, вам нічого за то не буде. Немає права він вас штовхати, виганяти з автобуса. Беріть телефон, дзвоніть на 102, міліцію, хай приїжджають, хай оформляють акти. Заяви письмові в міську раду, на гарячу лінію від Львівської до Києва, кругом дзвоніть і говоріть, що перевізник не працює, міська влада не працює. Дякую.